Не запрацював, а вже врізав дуба. Львів'яни зафіксували ймовірну поломку новенького МАЗ. На фотографіях, які поширили очевидці в інтернеті, видно, що водій автобуса досліджує моторний відсік. До того ж, транспорт не виїхав жодного разу на маршрут, оскільки сидіння ще накриті поліетиленом. У АТП-1, якому й належать білоруські жовтенькі, запевнили, що жодних поломок немає, а в автобусі просто закінчилося пальне. Закінчилося паливо, ми заправили. Долили паливо і машина в парку. Більше коментувати нічого не можу. А де водій дивився? Ну, що йому сказати? Водій цікавий, машина нова. Звичайно, що він дивиться. Нагадаю, перші білоруські МАЗи, які місто придбало у лізинг, почали курсувати Львовом на початку цього тижня. До кінця року сотня автобусів білоруського виробництва повинна виїхати на міські дороги.